обіді в Комітеті самоорганізації населення розпочалась робоча нарада, тема якої – реалізація міської програми 200-200-200. Усі заявки, які надійшли від жителів перші три місяці поточного року, плюс ті, котрі не вдалося втілити в життя в 2017-му, вже оброблені і прораховані. Тепер оголошено додатковий час – до 9 квітня включно, коли городяни ще можуть донести свої заявки та пропозиції до цьогорічної програми. Сейчас, конечно, благоустройство лучше бы внести. Это детские спортивные площадки. Устанавливаем тротуары, освещение, где-то может быть ограждение, какие-то заборчики на детские площадки, озеленение, да, благоустройство вносим, да, розы, деревья, да, считаю. Подати нові заявки та пропозиції городяни можуть кількома способами. Завітавши безпосередньо до Офісу Комітету самоорганізації населення за адресою мікрорайон Південний, 1, або ж повідомивши за телефоном 066-308-64-25, чи до контакт-центру за номером 0800-300-101, підкресливши, що бажаєте залишити заявку саме на програму 200-200-200. Питань, які вирішуються в її рамках, чимало. Роботи по асфальтуванню придомової території, внутріквартальної території. Сюди входять тротуари придомові, сюди входить освітлення внутрідворове, обрізка деревів, лавочки, урни, елементи дитячих площадок. Програма 200-200-200 працює у Покровську вже третій рік. І, зважаючи на попередній досвід, і цьогоріч заявок буде чимало. На сьогоднішній день вже при помощі старших домов, квартальних комітетів, зібрані заявки від населення, вони вже заявки обсчитані, але у населення ще є можливість до 10 числа доповнити ці заявки. По завершенню наради інспектори Комітету самоорганізації населення мають передати старшим будинків списки з раніше поданих заявок на цьогорічну програму 200-200-200. Мешканці мікрорайону Південний поділились, чим би хотіли ще доповнити ці списки. Хотим ще тут дорожку, нам асфальт, тротуар, щоб у нас як дитячий сад, дуже багато діток ходять, дуже багато людей ходять. Переглянути перелік внесених до списків заявок можна на сайті Покровської міської ради. З 10 квітня розпочнуться зустрічі місцевих депутатів зі своїми виборцями, на яких визначатимуть пріоритетні напрямки роботи. Адже заявок дуже багато, кілька тисяч, і суми на їх реалізацію вже вийшли за рамки виділеного цьогоріч фінансування. Отож, вирішуватиметься першочергові.